Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Ваш сусід не сплатив за газ, газопостачання вимкнуть в усьому будинку. Саме так і сталося у гуртожитках по вулиці Курортна, 11 і 13. Аби вирішити цю проблему, мешканці влаштували зібрання, на яке запросили представника ЖЕКу. Людмилі Рожко 25 років. В неї троє дітей, найменші лише 5 місяців. Жінка розповідає, коли вимкнули газопостачання, постало питання, чим годувати малечу. Нам от кушати, треба вже підкармлюватися, треба і пюрешечки варити. Вчора газ відключили, і думали, що не відключать, тому що все-таки 5-й етаж, і у нас 15 дітей на етажі. На поверсі є кухня. Тут є все для того, щоб приготувати їжу. Проте яка користь від газових плит, якщо газу немає? Людмилі доводиться користуватись електричною, але розетки в гуртожитку зіпсовані, наголошує жінка. Боїться, що може статися пожежа. У мене немає можливості купити мультиварку, то навіть якщо була б можливість, а електрика яка, щоб погоріла, якщо в тому році навіть газ був, включали, у мене просто тільки холодильник і все, і то у мене світ вирубався. Тому що включають от плітки, включають отоплення, включають обогріватели, включають зимою. Зимою я взагалі не знаю, як ми будемо. Тут горіти все буде. З 2012 року на гуртожитках по вулиці Курортна, 11 та 13, висить заборгованість понад 78 та більше 56 тисяч гривень. Чому не сплатили одні, а страждають всі, запитують мешканці будинків. Я з 4 дітьми буду платити за Петю, Васю, сожителі, друзі, подруги, вони всі живуть. Значить, от як? Вони от як бути? Щочики. Нам я вижу виходу. А як це? Вони мотають на всіх, а я плачу по прописці. Ну от як? Все одно це неправильно. Наведіть порядок. Директор комунального підприємства «Гуртожиток» Євген Павлович стверджує, є просте рішення проблеми. Варто на кожному поверсі встановити лічильник, тоді буде зрозуміло, хто і скільки газу використовує. На дом вони стоять. Зараз йде питання про те, щоб счетчики стояли не на дом, а як мінімум на етаж, а в ідеалі тоді вже на кожну плиту, щоб... Один такий лічильник коштує приблизно 4 тисячі гривень, і сплатити за них повинні самі мешканці. Ще одна проблема – люди гадки не мають, куди які суми сплачувати за газ. Адже у квитанції жодної інформації про це. У нас зараз приходять взагалі нові квитанції. За газ навіть немає квитанцій. У нас навіть немає, куди платити за газ на даний момент. У нас зараз приходить тільки світ і вода. А куди далі платити взагалі? У нас навіть нічого, нікуди навіть платити, навіть нікуди. Бардак, ЖЕКи, бардак. Мешканцям дали нові реквізити, за якими вони мають сплачувати кошти за газ. Проте у жодному банку їх не приймають. Я прийшов платити, у мене не беруть гроші. Куди я маю платити? Ви об'ясніть, куди я маю платити? Подождіть, чому я маю 5? Представник ЖКГ вислухав мешканців гуртожитків і пообіцяв розібратися. Сьогодні відбудеться робоча зустріч з першим заступником міського голови Андрієм Дедівериним та віце-мером Кртичем Кричаном. Обговорять фінансування та встановлення лічильників. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Розвиток будівельної галузі Миколаївщини на принципах партнерства, законності і здорової конкуренції. Саме під таким гаслом в будівельному коледжі відбулась конференція. Які саме питання розглядали та що за меморандум підписали будівельники і профспілкові організації, знає Євгенія Голубова. В роботі конференції взяли участь представники 28 будівельних організацій, ще дві громадські та інші відповідні служби. На порядок денний було винесено три основні питання. По-перше, працівники будівельних служб обговорили існуючі проблеми галузі. Завдяки цій співпраці було вирішено декілька колективних трудових спорів. І ми, в принципі, запобігаємо у виникненні якихось конфліктних ситуацій. На мою думку, сьогоднішній захід – це спроба дещо з нових підходів підійти до того, яким шляхом далі розвиватися будівельників, саме на легітимній платформі. Далі уклали меморандум про співпрацю між громадською спілкою будівельників та Миколаївською обласною організацією профспілки працівників. По-перше, членський ресурс. Об'єднується членський ресурс, об'єднуються зусилля. Ми маємо можливість більше лобіювати питання, які зв'язані саме з будівельною галузі, уже на рівні соціального діалогу різного рівня. Це більш якісно
скажімо так, захищати наші права як роботодавців будівельної сфери, так і робітників. Хоча дещо питання різняться там, але я думаю, в спільній співпраці ми досягнемо поставлених цілей. Будівельники запевняють, незабаром напишуть листа до Кабінету міністрів України, в якому детально розкажуть про нагальні проблеми, свої побажання і вже існуючі напрацювання. Євгенія Голубова, Андрій Завродній, телевізійні новини Миколаївщини. У голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка з'явився новий радник з питань розвитку спорту в регіоні. Ним став відомий в місті активіст та директор мережі фітнес-центрів Максим Брєвда. Про це очільник області повідомив під час брифінгу. На початку зустрічі Олексій Савченко повідомив, що вже до кінця поточного року планує розбудувати 11-13 спортивних майданчиків, фінансування яких прийнято рішенням уряду від учора. Приблизно кожна площадка буде коштувати до 1,5 мільйона гривень, і вона повинна бути по співфінансуванню, тобто 50% повинна обласна адміністрація знайти грошей, 50% воно буде за рахунок державного бюджету. А вже розгляд низки інших спортивних питань доручив новому раднику Максиму Брєвді. Останній розказав про найближчі плани, серед яких організація спортфесту та участь у відкритті стадіону в парку Перемоги. До того ж, Максим Брєвда обіцяв сприяти популяризації миколаївських спортсменів через співпрацю з рекламними агентствами регіону. Щоб в місті вішали бікборди з поздравленням, город гордився своїми чемпіонами, а ребята пересікають границю Миколаєва. Все-таки это видели, и им было приятно, потому что на сегодняшний день такого нет. Это была практика в Одессе, я надеюсь, мы ее сможем тоже реализовать. Серед інших планів новий радник повідомив про необхідність створення інформаційного ресурсу, який би висвітлював важливі події та розповідав про видатних спортсменів регіону. Ганна Бадіна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Децентралізація – інший бік медалі. Жителі села Калинівка скаржаться на керівництво об'єднаної територіальної громади. Відтак, в селі розгорівся скандал. Воскресенська об'єднана територіальна громада утворилася в грудні минулого року. Як результат, був створений і відділ освіти. Під приводом ознайомлення з роботою місцевої школи начальник новоствореного відділу скликала збори. Але жителі села Калинівка переконані, що основна мета зустрічі – звільнення директора навчального закладу. Я одна із тих, хто виступав за створення громади. Але зараз я бачу, що громада, можливо, не дуже спроможна, і тому всі проблеми шкільні чомусь перекладені на плечі шкільного колективу. Це батьків, директора, завгоспа. Ну, вирішування питань чомусь не відкликають на вирішення питань. Батьки ж учнів доцільності в усуненні з посади діючого директора навчального закладу не вбачають. Запевняють, за 3 роки керівництва школа зазнала тільки позитивних змін. Школа дуже преобразилася, дуже має гарний вигляд, дуже багато зроблено позитивної роботи. Це по-перше. По-друге, завжди директор школи в курсі всіх питань, навіть самих дрібних, самих мілких. Дуже порядна, на мою думку, людина, дуже добра людина. Вона, яка дбає не за свої інтереси, а за інтереси школи. І я вважаю, що таку людину необхідно підтримувати. Годиною пізніше на збори завітали начальник відділу освіти Воскресенської селищної ради та голова ОТГ. Чутки про звільнення спростовують. Я не розумію, звідки пішов настрій людей, що сьогодні батьківські збори саме по питанню зняття директора. Такого питання не стояло. Ми хочемо поспілкуватися про те, що батьки хочуть робити для успішності своїх дітей у новому навчальному році. Подія викликала інтерес голови обласної ради Вікторії Москаленко, яка також відвідала збори. Чиновниця ініціативу щодо звільнення не підтримує. Коли я була головою, ви стали директором, я про це не пожалкувала ні разу. Я взагалі в шоці від такої постановки питання, що ви виправдовуєтесь за 3 роки своєї роботи. І що вам не дякують за це, а я хочу вам подякувати. Чи насправді керівники ОТГ мали намір звільнити Наталію Фільтанович, незрозуміло. Після такого резонансу ніхто з них вголос цю думку не озвучив. Втім, калинівці не проховують, мають довжелезний перелік скарг на селищну раду. І школа далеко не єдина в списку. У нас же з музикальної школи теж у нас війна ж теж пішла. Вони ж теж хочуть директора обрати, закрити в музикальну школу, підняти, звільніть мене з 80 гривень до 300. В місті нету таких цін. Діти ходять на 3 факультативи, це 900 гривень за одного дитину. Вислухавши жителів села, Вікторія Москаленко заявила, відтепер діяльність керівників ОТГ в неї на особистому контролі. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Перед стартом нового сезону муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» презентував оновлений склад команди. Яким будуть обличчя колективу та яке завдання ставить керівництво, дізнавався Володимир Степанов. Для знайомства з основною і дублюючою командами прихильників баскетболу запросили до українського театру, драми та музичної комедії. Артисти розважали гостей танцями, піснями і віртуозними акробатичними трюками. Кожного гравця запрошували на сцену, озвучуючи статистичні дані з попередніх сезонів та його неспортивні вподобання. Капітана та багаторічного лідера команди Олексія Онуфрієва вболівальники визнали кращим гравцем минулого чемпіонату, за що ветеран отримав окремий подарунок від клубного спонсора. Наразі МБК «Миколаїв» закінчив перший етап підготовки до сезону 2017-2018. После недельной работы в Николаеве мы отправились в Затоку. Там нам важно было проработать группы мышц, укрепить связки все на песке. Там мы без баскетбола обошлись, только физподготовка, футбол, волейбол на песке, плавание, укрепляли здоровье. Наставник задоволений трансферной политикой клубу протягом летнего межсезонья. Я хочу сказать, что по сравнению с прошлым сезоном наш состав стал более сбалансированным. У нас нету явных таких слабых мест. Каждый игрок, выходящий на площадку, может усилить игру. Окрім оновлення складу, баскетбольний клуб «Миколаїв» входить у сезон з новим президентом та більш амбіційними планами. Основна задача – зайняти як можна вище місце. Як можна вище місце. Ну, не ніж 5-го, во всякому случаї. Високі плани керівник пояснює позитивними змінами порівняно з минулими роками. Фінансове положення стабільне, рівне, долги з гравцями минулого сезону закриті, фінансування йде по плану. Вже за кілька днів команда розпочне наступний етап підготовки. У кількох спарингах тренерський штаб награє кістяк колективу, а 30 вересня має відбутися перша гра чемпіонату України, де миколаївці поміряються силами з черкаськими мавпами на виїзді. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо розповісти на даний час. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події. Про них вже о 19:00. Лишайтеся з нами.